Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня я разом із своїми колегами по фракції провели зустрічі з виборцями. Тисячі людей, з якими ми спілкувалися, Дніпропетровщина, Запорізька область, Маріуполь, Харків, Тернопільщина, Львівщина, Рівненщина, Волинь, Сумщина і багато інших областей. Ключове, що сьогодні хвилює людей, це ціни. Ціни на продукти харчування, на товари широкого вжитку. В результаті недолугого рішення уряду минулого року про скасування державного регулювання на продукти першої необхідності, на товари широкого вжитку, інфляція становила більше 14%. Складове в цьому – це неправильна політика Національного банку, коли дорогі недоступні кредити і неправильна економічна політика. Наслідок цієї політики влади страждають у першу чергу мільйони пенсіонерів, малоімущих людей, ветеранів, людей з обмеженими можливостями і низькими доходами. Ми вимагаємо від уряду негайно відновити державне регулювання цін на продукти першої необхідності, захистити доходи найбільш нужденних людей. Крім того, питання цін, питання тарифів, питання інфляції надзвичайно болюче впливає на доходи українців. І це важливе питання. І тому ми вимагаємо від уряду закликати сюди прем'єр-міністра, фінансово-економічний блок уряду зі звітом, що вони роблять для того, щоб зупинити зростання цін, зростання інфляції і захистити навіть ті мізерні доходи українців, які сьогодні отримують люди зарплати і пенсії. Друга надзвичайно важлива тема – тарифи. Уряд знову лякає людей підвищенням цін на газ в обмін на чергові кредити Міжнародного валютного фонду. Сьогодні і так у бюджеті більше 70 мільярдів гривень субсидії по комуналці. 30% обсяги неплатежів по комуналці, тому що в людей немає грошей. Підвищення цін на газ призведе до того, що за газ, за комуналку треба буде більше платити, ніж доходи сім'ї. Ми вимагаємо від влади, від уряду відмовитися від ідеї підвищення цін на газ, більше видобувати власного газу. Коли Укргазвидобування 250% рентабельність, наркобарони стільки не заробляють на наркоті, як на продажі газу для українських громадян наша влада. Тому рентабельність, оці доходи треба вкладати, збільшення видобутку власного газу у енергомодернізацію. І це дасть можливість знизити тарифи, знизити витрати на житлово-комунальні послуги. І останнє. На цьому тижні заплановано обрання нового голови Національного банку. Ми наполягаємо, щоб до парламенту прийшла Гонтарева, нинішня голова Нацбанку, і прозвітувала про свою роботу. Ми не відпустимо її просто так, обікрали людей, знищили десятки банків, мільйони українців залишились без заощаджень, десятки, сотні мільярдів гривень з державного бюджету тепер йде, щоб... 30 секунд завершити, дайте, будь ласка. Щоб залатати ті дірки, які допустили керівництво Національного банку, і вони хочуть просто так піти. Ні, просто так ми їм піти не дамо. Звіт, і тільки після цього вирішення питання про відставку. Дякую. Будь ласка, до слова запрошую.